1 лютого почнеться трансляція нового телевізійного ефірного каналу «Вітер» в місті Олександрії та місті Кропивницькому. Тестування почнеться за 2-3 дні до старту ефірного мовлення. Незвична назва телеканалу пов'язана з ідеєю створити вільний, незаангажований телепростір для новин, дозвілля і ток-шоу. Спочатку ми плануємо розпочати з 17 до десь 1-2 години ночі. Кожного місяця ми будемо додавати там 1-2 години до нашого часу нашого ефіру, тому що за умовами ліцензії ми маємо через рік вийти на планову потужність 24 години на добу. У нас вже закуплені, ну, сьогодні-завтра будуть проплачений покупний контент, мається на увазі серіал, художні фільми, документальні фільми. Одною з наших фішок, я, враховуючи свій досвід роботи на обласному телебаченні, думаю і впевнений, що одною з наших фішок будуть концерти світових зірок, які ми будемо крутити ввечері, в живі концерти, в справжні і зірок, ну, дійсно справжніх, починаючи від Стінга і Джо Кокера, закінчуючи Тімберлейком, Агілерою, Мадонною і так далі. Вони у нас будуть стартувати о 23-й, і я думаю, що саме тут ми якусь свою аудиторію таку унікальну знайдемо, і люди будуть відрізняти саме в цей час наш канал від інших. Те, що їм не покажуть решта каналів. Ну, новини. Звичайно, наші новини, які ми буквально через місяць після того, як почало працювати наше Центральноукраїнське бюро новин, почали їх робити в інтернет-форматі. Прямо за цим столом. Я думаю, що там більшість з вас їх дивилася. Тепер вони будуть і в телевізорі, і ми їх будемо давати три рази на день, о 20, 21 і 22. Це будуть одні й ті ж самі новини, просто, знову ж таки, враховуючи свій досвід роботи на обласному телебаченні, я знаю, що дуже велика кількість людей не встигають там подивитися їх о 19, і потім можуть не встигнути о 20. Вони просто знають, що на початку кожної години ввечері у них є змога подивитися ці новини. Я думаю, ну, тут ми підлаштовуємося. Я так думаю, що ми робимо краще нашому глядачу. Слоти, які залишаються в 45 хвилин, дають нам можливість, ну, в кожній годині, якщо ми 15 хвилин забираємо під новини на початку години, то 45 хвилин – це прекрасний слот для того, щоб робити свої програми. Це будуть ток-шоу, це будуть авторські програми, в тому числі вон, спортивна програма Юрія Сергійовича Ілющика, яку я зараз бачу, він весь уже ночами не спить, каже, і вже вигадав всю програму, що і як там буде. І я маю надію, що ми її першу побачимо 4-го числа, бо вона буде по вівторках. Ну і 1-го числа, саме в той день, коли ми стартуємо, я думаю, що сюрпризом буде новий формат такої програми, мені здається, на місцевих каналах ще не було. Її буде модерувати, вести і відповідати за цю програму Олена Данилишин. Програма буде називатися «Red Hot Chili People». Це буде такий безкомплексний і розкутий такий колектив, який буде обговорювати найактуальніші, найважливіші, знову ж таки, з його точки зору, цього колектива теми, запрошувати туди гостей. На телеканалі буде і місцева складова, в тому числі новини міста Олександрії та міста Кропивницький, програми про міста та цікаві події, що відбуваються в них. Окрім того, в ефірі будуть концерти світових зірок, телевізійні серіали та документальні фільми. Звичайно, у нас має бути солідна олександрійська складова. У нас не буде, це і технічно, і комерційно, ну, не дуже доцільно робити окрему врубку з Олександрії. Тому ми просто будемо працювати на два міста. От ми зараз, тут Віктор Голобородько присутній, який робить новини і контент Олександрійської телекомпанії «Контакт ЛТД», і ми зараз просто сядемо, будемо розмірковувати, як і що нам правильно зробити, так, щоб олександрійці відчули, що це і їх телекомпанія в тому числі. Нам треба буде, у нас і зараз є, ну, нормальна складова олександрійська в новинному блоці, але треба, ну, крім новин, ще щось. І зараз ми будемо це робити і узгоджувати, як і що можливо. Транслюватися канал буде у відкритому доступі у цифровому ефірному мовленні на 32-му каналі в місті Кропивницькому і в місті Олександрії. Є домовленості про трансляцію у кабельних мережах двох найбільших міст області. Є бажання й перейти на рівень загальнообласного мовника, коли технічно телепередавальні потужності досягнуть 100% охоплення цифровим мовленням території Кіровоградщини. Нового каналу є напрацювання у створенні телевізійного продукту щодо новин, але поступово він буде наповнюватись і іншим місцевим контентом – спортивними, музичними та іншими телепрограмами.